Вітаю! Сьогодні ми пролетимо над місяцем і роздивимось його поверхню зблизька, наче дивимось в ілюмінатор космічного корабля. Це зйомки космічного апарату ЛРО, який він робить на висотах від 20 до 165 кілометрів. Підлітаємо до кратера Аристарх, який я демонстрував вам через телескоп. На каналі є відео. Кратер Аристарх названий на честь грецького астронома Аристарха Самосу. Але у минулі сторіччя кратер мав декілька назв. Діаметр цього ударного кратера 40 кілометрів. Глибина 3150 метрів. Сам кратер і плато навколо нього – одна з найбільш геологічно складних ділянок на Місяці. Астрономи з цікавістю почали вивчати цей кратер спочатку спостережень Місяця через телескоп, у зв'язку з тим, що це найяскравіша структура на Місяці. Його альбедо перевищує альбедо більшості структур удвічі. Яскравість кратера пояснюється його невеликим віком. Породи, викинуті під час імпакту, не встигли потемніти під впливом сонячного вітру у процесі космічного вивітрювання. Породи кратера мають високий вміст ільменіту – мінералу, що складається з оксиду титану. Я знаходив інформацію, що кратер утворився приблизно 450 мільйонів років тому. Кратер Аристарх нагадує величезну чашу радіотелескопа. Висота валу над навколишньою місцевістю 1030 метрів. Найяскравішою частиною кратера є його крутий центральний пік – заввишки 860 метрів. У цій області місяця було помічено безліч так званих короткочасних місячних явищ, що проявляються у вигляді спалахів у тіні, появи яскравих плям, зміни кольору і інших візуальних явищ. Коли у 1971 році корабель експедиції «Аполло-15» пролетів над плато Аристарха, прилади зафіксували всплеск альфа-часток. Їхнім джерелом, швидше за все, був радон-222 – радіоактивний газ. Наступні дослідження кратера апаратом Lunar Prospector підтвердили виділення радону з його глибин. До речі, це місце було запропоновано як місце для посадки астронавтів. Але, на жаль, програму «Аполлон» було скасовано. Людям ще належить відвідати цей дивовижний регіон у майбутньому. Нагадаю, що відео в 4К, так що не забудьте розгорнути відео під час перегляду на весь екран і перевірте вибрану якість у плеєрі під час перегляду. Дуже часто YouTube може занижувати якість відтворення. Якщо вам цікаво це відео, не забудьте поставити лайк. Полетіли далі!
Thank you.
Підписуйтесь на нові відео і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати повідомлення про нові випуски. Бажаю мирного неба добрим людям. Хай щастить!